Із кульками в руках вихованці Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької прийшли на свято останнього дзвоника. Позаду цих хлопців та дівчат 4 роки навчання. Іноді здавалося, що до випуску так далеко, але оглянувшись назад, ми розуміємо, що все пройшло дуже швидко і дуже стрімко. І справді, мабуть, ці роки вони будуть найкращими і запам'ятаються найбільше. Ми зараз відчуваємо, що більше такого не буде, що ми вже йдемо з тих стін. І це дуже прекрасно, що є такі люди, які можуть це все організувати, що дякуємо їм дуже за те все. В цей день випускники пригадують, як обирали свій творчий шлях та яким непростим видався для них останній рік навчання в коледжі. Я піаністка на фортепіанному відділі, навчаюся. Для привітання надається директору. Можливо, тому що я вважала ще з дитинства, що це інструмент є як королем всіх інструментів. Благородно дуже виглядає і звучить взагалі. Дуже шкода, що пройшло стільки часу надарма через цей карантин, через цю пандемію. Але якось ми змогли себе організувати, добре дружити, так само з першокурсниками, багато чого їх навчити, передати свого досвіду. І такі моменти ніколи не забуваються. Педагоги ж переконані, їхні студенти згодом поповнять ряди талановитих піаністів, вокалістів, інструменталістів чи інших музичних фахівців. І незважаючи на змішану форму навчання, дистанційне навчання, ми завершуємо досить успішно цей рік. І ми тішимося, що у нас багато і відмінників, багато переможців різноманітних конкурсів. Це означає, що складнощі не зробили нас слабшими, а навпаки зробили нас сильнішими. Я їм хочу побажати, щоб вони завжди вірили в себе. Я хочу побажати, щоб вони завжди цінували себе. А ще я їм хочу побажати, щоб вони пам'ятали, що оце маленьке місто, це одна з найменших в Україні областей, це насправді точка ресурсу. Тому що та культурна спадщина, яку ми несемо, яку ми їм передали, ця культурна спадщина, вона буде з ними завжди. І це може бути незалежно від того, де вони в світі опиняться, це буде їхнім таким таємницею, яка буде наповнювати їхню душу. Цього року стіни рідного навчального закладу покинуть 74 випускники. Попереду на них ще чекають державні іспити.